12 вересня наша команда приймала в гостях професійний футбольний клуб «Суми». Матч виявився досить складним та непередбачуваним, тож сумчани вже на 14-й хвилині залишилися в меншості. Гравець під номером 20 отримав два попередження і був змушений залишити поле. Але гості не збиралися здаватися та надійно захищали свої ворота, а при нагоді намагалися пробити наш захист. Олександрійців підводила точність та надійна гра голкіпера з Сум. У другому таймі сценарій гри не змінився. Більше того, сумчани могли вийти вперед, якби не воротар олександрійців Руслан Зарубін, який зреагував на потужний простріл одного з суперників і за меж штрафного майданчика. Після вдалої заміни Олександрія вийшла вперед, рахунок відкрив В'ячеслав Шевченко. А через 4 хвилини наш гравець Артем Поляров додав ще одного гола. Незважаючи на перемогу наших улюбленців, головний тренер команди залишився незадоволений грою підопічних. Будемо сподіватися, що Олександрія виправиться та принесе ще багато перемог. Ще хочеться подякувати олександрійським вболівальникам, які до останньої миті несамовито підтримували улюблену команду.